В Україні створили мапу з позначками всіх 2373 пунктів, у яких роблять безкоштовні ПЛР-тести на коронавірус. І один із таких пунктів розташований у Мукачеві за адресою Ярослава Мудрого, 46. До нашої редакції звернулися мукачевці, які порадили нам оглянути, в яких умовах доводиться містянам здавати ПЛР-тести. І от що ми побачили. Занедбана будівля з обшарпаними стінами та дверима, з яких вже давно обсипалася фарба. Про те, що тут можна здати ПЛР-тест, нам дає знати лише вивіска, точніше лист формату А4, на якому написано, що це пункт щеплення. Ну, зовнішній вигляд цієї будівлі, як кажуть, не внушає довіри ніякої абсолютно. Не хочеться тут здавати тести ніякі. Потрібно ремонт, потрібно. З цього і починаються всі болячки. Якщо отака будівля, то значить така і робота. Виникає питання, хіба на такі умови заслуговують мешканці міста? Йдеться ж про забір біоматеріалу, який має проводитися у належних умовах із врахуванням санітарно-епідеміологічних норм. Не говорячи вже про безпеку, таке відчуття, що варто тільки дмухнути, і будівля просто розсиплеться. Мені довелося тут робити тест по направленню сімейного лікаря. В таких умовах, яких це робиться, це страшне. І я думаю, що це для нашого міста це портить лице. Тому що люди приходять сюди для того, щоб отримати тест, або вони хворі чи не хворі, а приходять в таке приміщення, де просто... Оскільки коронавірус не відступає вже більше року, гадаємо, за цей час влада міста могла б організувати пункт щеплення і забору матеріалу у належних на те умовах. Але маємо те, що маємо.